Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні бандероль з аукціону Віолеті. Рекомендую даний аукціон для колекціонерів, хто хоче придбати різні речі. Так, тут, в принципі, придбав я лот на аукціоні Віолеті за одної речі. Вам побачив, чи є в мене відпор, чи немає. Це просто чудово запаковано. Ось. І зараз з вами швидко подивимось. Ось. Дам на боці. Запаковано просто чудово. Чудово запаковано. Зараз швидко дивимось. Так, це у нас типа буси. Мені цікаво, в принципі, різні гуцики. Трохи не цікаво. Мені цікаво, це ось річ. Да, це те, що треба. Ну, що у нас ще тут? Бішутері. Речі, в принципі, я ж кажу. Це таке. Речі. Такі цікаві не дуже потрібні. Не дуже цікаві на різних бігітеріях. Це нам цікаво. Цікаво мені, в принципі, був ось цей ось ніж. Ніж, так називаємо, бочечка. Доволі така дорога річ. Але я думав, що вона трошки більше, але, в принципі, ні. Ох, йо-моє. Ось таке ось на це якийсь самопальний. Треба прийдеться, звісно, його чистити. Чистити, доводити до ладу. В принципі, думаю, буде брелочок, ножичок підчистити. І я думаю, буде все непогано. В принципі гостренький. Ну, ось і за чого, в принципі, була вся ця покупка даного лоту. Такі ножі в більш чудовому стані є в продажу і по 200, по 300 гривень. Далі, от, в описі можна буде подивитися, за скільки. А це біжутерія. В принципі, не цікава. Нічого такого цікавого немає, в принципі. На ньому зупинятися не буду. Ось це основна річ, що мені потрібна була. На цьому наш короткий відео огляд завершуємо. Хто переглянув, дякую за втрачений ваш час. Ось, прошу поставити вподобайку і до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.